В тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині знищили будинок місцевого гауляйтера Георгія Журавка. Чи був сам зрадник на той момент у будинку, невідомо. Про це пише херсонське видання «Мост», посилаючись на місцеві телеграм-канали. Вони повідомляють, що 22 липня стався вибух за адресою вулиця Крилова, 165. Саме тут, як свідчать дані компанії «Юконтрол», зареєстрована земельна ділянка та нерухомість Журавка. Нагадаємо, що у травні 2022 року Журавко офіційно став колаборантом. Окупанти призначили його міським головою Олешок. Зрадник був директором КП Олешки, а в 2019 році навіть балотувався на парламентських виборах. В 2020-му брав участь у місцевих.